Відділ державного архітектурного будівельного контролю з'явився у Білгород-Дністровській міській раді у 2016 році. Та з червня 2017-го фахівці слідкують, аби усі суб'єкти в сфері містобудівної діяльності працювали на території Акерману, Сергіївки та Затоки лише згідно вимог чинного законодавства. Значить, вновь орган получил право проводить проверки на стройплощадках, останавливать самовольные работы и привлекать к ответственности нарушителей градостроительного законодательства. Также по территориальному принципу отдел ГАЗ регистрирует еще соответствующие разрешающие документы. Это такие, как разрешение на строительство и сдача в эксплуатацию. Перед тим, як виконувати навіть підготовчі роботи, в першу чергу необхідно надати відділ повідомлення та декларацію. Та зробити це слід не пізніше, ніж за добу до початку будівництва. Також можна відправити заказним письмом, ну, з повідомленням, з описью о том, що знаходиться там, які документи вони нам передають. Значить, декларація готовності об'єкта в експлуатацію, вона подається через центр адміністративних послуг, передається вона потім на наступний день, після того, як вона попала туди, передається к нам. В течение 10 робочих днів ми перевіряємо повноту даних заповненої декларації. Якщо повнота даних відповідає, значить, ми вносимо в єдиний державний реєстр і після видаємо зареєстровану декларацію. Тільки на основі отриманої декларації людина може оформити право власності. Крім того, Олеся Одинець розповіла, що з 23 червня по 31 грудня 2017 року їх відділом зареєстрували 73 повідомлення про початок будівельних робіт. З них 9 об'єктів здано в експлуатацію. За поточний – 35, з них 16 вже у користуванні. Бланки документов, где их можно взять? Значит, можно зайти на сайт ДАБІ Украины, есть там бланки документов, зайти, скачать, распечатать и заполнить. Как можно заполнять вручную, так можно в электронном виде, но подается она в распечатанном виде. Это декларация, значит, и декларация, и повідомлення по новому законодательству. У нас закон менялся с 10.06.2017 года, и на данный час, значит, выдается по, то есть мы принимаем по законодательству один примерник декларации и повідомлення. З квітня місяця форма бланків як на повідомлення, так і на декларацію змінилася. Що стосується так званої будівельної амністії, начальник відділу надала роз'яснення. Пока по этому закону, по этой амнистии мы еще не работаем, потому что у нас разъяснений нет пока. Значит, разъяснения будут в июле месяце о том, как это все будет происходить. Сейчас пока могу сказать о том, что индивидуальные садовые, дачные, житловые дома, хозяйственные постройки и сооружения общей площадью до 300 квадратов, построенные с 5 августа 1992 года по 9 апреля 2015 года без разрешающих документов будут сдаваться по вот этой амнистии. За самовільне будівництво та подальше використання споруд передбачені штрафні санкції. За минулий рік було виписано адмінпротоколів на 101 тисячу гривень. З них 70 потрапили до міської казни. Если начаты строительные работы без уведомления на строительство по строительному паспорту. У нас есть такое уведомление по строительному паспорту, это разрешение на строительство по будивельному паспорту. И есть разрешение на строительство по классу наслідків СС1. Значит, по будивельному паспорту, если распочатие работы, то значит штрафные санкции 4250 до 5950. А за будівництво без дозвільних документів будь-то магазина, офісу, гаражу, які стоять окремо, ця сума може зрости до 10 200 гривень. За невиконання припису накладається повторний штраф у розмірі 6 800 або навіть, за рішенням суду, доведеться знести постройку. Тетяна Коваль, Анатолій Лукінчук, Бессарабія ТВ.